І також на удари західних ракет вглиб Російської Федерації ворог може відповісти зброєю, яку в Україні не застосовували. Про це заявив у телеграмі спікер Російської Держдуми Володін, не уточнивши, про які саме системи озброєння йдеться. Розуміємо, що наступним кроком може стати відповідь США, і тоді відповідь Росії неминуча, сказав Володін, натякаючи на можливість ядерного конфлікту. Нагадаємо, що у вересні спікер пригрозив Заходу ракетним ударом по Страсбургу, якщо будуть зняті обмеження на далекобійні удари України.